У Палаці культури та мистецтв підсумували розвиток освіти, культури, молоді та спорту у попередньому навчальному році. Минулоріч на підтримку обдарованої молоді спрямували понад 5,5 мільйонів гривень, 3 мільйони 500 тисяч у галузі освіти, 1 мільйон 200 тисяч на фізичну культуру, 780 тисяч гривень на культуру. Протягом року педагогам виплачували максимально можливу надбавку за престижність праці – 30%. У закладах освіти, культури, молоді та спорту працює 1869 вчителів, вихователів та тренерів. Педагоги, які досягли високих результатів, щорічно отримують премію за ініціативу, творчість і педагогічний пошук. Минулоріч у 10 закладах освіти встановили комплексні системи охоронної сигналізації. У всіх школах, садочках та позашкільних закладах встановлені тривожні кнопки, які обслуговуються поліцією охорони, працюють в установах і системи пожежної сигналізації. У 27 закладах дошкільної освіти та 10 школах виконали аварійні ремонти. Минулого року в шкільних їдальнях впровадили термінали безготівкової оплати. У 21 закладі навчали курсу фінансової грамотності, у 2 школах – соціальному підприємництву. У наступному році в спеціалізованій школі номер 4 впровадять уроки робототехніки. У 15 школах та 3 садочках почнуть працювати офіцери Служби освітньої безпеки. Заклади освіти охоронятимуть поліцейські. Вже 2 вересня в школах стартує новий навчальний рік. Цьогоріч за парти сядуть 1100 першачків.